Сьогодні на сесію облради прийшли не лише депутати, а й жителі Ланівців, які звернулися до влади та керівництва держави з проханням зупинити роботу свинокомплексу на території їх міста. Про це та інші питання, які розглядали у сесійній залі, далі у сюжеті. Спочатку ланівчани з плакатами пікетували обласну раду, а потім усі пішли до сесійної зали, щоб закликати владу допомогти. Люди категорично проти роботи свиноферми на території міста. Стверджують, що своїми вимогами не поступляться. Хочуть, щоб влада надала їм гарантії того, що підприємство вивезе свиноматки із ферми. Має бути якась гарантія підприємства, що вони це зроблять, ну, нехай за рік, але це вже має гарантувати як керівництво нашої області, району, тому що ну, ми розуміємо, що ми вічно там не можемо стояти і чекати, що вони там будуть рік вивозити чи будувати собі десь ферму. А депутати що мають зробити, на вашу думку? Мають нас підтримати. В якому сенсі підтримати? Підтримати, щоб забрали свинокомплекс. Ми прийшли сюди, щоб відстояти свої права, щоб забрали ці свині нас з Лановець, бо неможливо дихати, от, смердить. От, в керницях жовта вода, от, і багато різних всяких є таких, що можна сказати, негативу з тих свиней. З депутатським зверненням до керівництва області звернувся депутат Лановецької міської ради. Жителі міста Ланівці та прилеглих сіл Оришківці, Гриньки, Грибова, Козачки, Усники, Іванківці глибоко стурбовані жахливою проблемою, яка виникла в результаті розпочатої на початку 2014 року діяльності нелегальної свиноферми ТОВ «Агроланівці» в місті Ланівці по вулиці Тернопільська, 3-53. Від нестерпного смороду свиноферми восьмитисячне місто та прилеглі села задихалися. Звертаючись до попередньої влади, громада не могла отримати внятної відповіді, що коїться. Ми не проти роботи підприємства, робочі місця нехай будуть, але нехай займаються законною діяльністю, зерновими, вирощуванням зернових та інших культур. Для цього депутатам Тернопільської обласної ради прийняти рішення на сесії обласної ради щодо, перше, направлення звернення в адміністрацію президента України, прем'єр-міністру України, Міністерство екології, Міністерство регіонального розвитку та житлово-комунального господарства України, Державну санітарно-епідеміологічну службу України, Державну ветеринарну та фітосанітарну службу України, Генеральному прокурору України, Національну поліцію України, Національне агентство по боротьбі з корупцією України, антикорупційну прокуратуру, Тернопільську обласну прокуратуру, Національну поліцію України в Тернопільській області. Друге. Звернутися до голови Тернопільської обласної державної адміністрації Барни Степана Степановича. У відповідь голова облдержадміністрації Степан Барна відповів, що завжди на боці громади і сприятиме вирішенню проблеми. Але все, чому сьогодні підприємство продовжує функціонувати, треба питати попередню владу, яка це допустила. Крім того, керівник краю зазначив, що до нього з вимогами приходять не тільки ті, хто проти свиноферми, а й її працівники, які не хочуть, щоб виробництво закрили. Було організовано пікет обласної державної адміністрації працівниками ПАП «Агроланівці». Треба було і тоді бути, шановні протестувальники, коли в нас пікетували ті, хто там працює. І хто організовував це питання? Давайте з'ясуємо і це питання. Тому обласна державна адміністрація і надалі буде стояти на позиції дотримання законності. Я вам гарантую неупереджене ставлення до цього питання. На це громада Ланівців пояснює, що про пікет обласної адміністрації їхніми опонентами не знали. Це було зроблено лише з їхнього боку, нас ніхто не попередив, що вони їдуть висловлювати своє невдоволення і тому подібне. І по тій причині, значить, ну, наші люди не знали про таку акцію, це по-перше. А по-друге, ну як, можливості відповідно керівника, даного керівника, теперішнього керівника цього райвідділку, можна назвати Ланівці Агропромсервіс, можливості набагато більші, як і в матеріальному плані, ну так і заохотити людей і тому подібне. Наскільки я знаю, всього-навсього там було 2-3 чоловіка з Ланівець, які там працюють, а всі решта навіть не знаю, хто і що. Ланівчани заявляють, що не вірять у те, що їхня справа може успішно вирішитися у судах. Тому й позову проти підприємства немає. До суду ми не збиралися звертатися, тому що в сьогоднішній час ми розуміємо, що суд буде на їхній стороні. Це є мільярдери,
на стороні громади, на стороні людей, ми знаємо, що суд сьогодні не буде. Виходячи з цього, жителі Ланівців і надалі вдаватимуться до радикальних дій. Блокування підприємства, допоки не буде виконана їхня головна вимога – закриття свиноферми. Спалили нашу палатку. От натомість після цього почалися наші радикальні дії. А радикальні дії, яка може бути дія на те, що наших людей фізично хотіли знищити? Так, нашими активістами було звалено дерево для того, щоб перекрити рух автотранспорту. Ми так перекрили під'їзди, виїзди, але все одно рух в них є. 19 гектарів землі, території їхньої, ми така невелика кількість людей, 100 чоловік, ми не можемо проконтролювати. Також на сесії розглядали питання призначення керівника обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Адже вже більше року у закладі є два виконувача обов'язків директора. Ситуація почалася ще за колишнього екс-директора департаменту освіти і науки Любомира Левковича Крупи, який був нас виконував обов'язки розпорядженням обласної ради колишній директор, але Любомир Левкович вважав за потрібне видати наказ департаменту освіти і науки і призначити іншого виконуючого обов'язки керівника. І склалася ситуація, що в одному інституті було аж два виконуючих обов'язки керівники. Почалися, звичайно, непорозуміння в колективі між людьми. Саме найбільша катастрофа, яка склалася сьогодні в наш час, це коли в нас була заборгованість по заробітній платі. В державній установі, в освітянській установі було два виконуючих обов'язки, три печатки і тому подібне, що говорячи про законність таких дій в бюджетній установі, це була абсурдна ситуація.